Дякую. Спасибо, спасибо, пане Ігорю. Дякую, дякую. Дякую. Є пропозиція зачекати, спочатку почати книжки. Чекайте. Приймається одноголосно 32 за. Будь ласка, Володимир, я хочу вступати до виконання.
Переходимо до формування порядку денного, щоб зіставити. Я вважаю, що є потреба обрати іншу комісію, тому що буде у залі дуже багато і не можна. Нема питань. Давайте ми ще розпочнемо. Переходимо до формування денного порядку. До формування порядку денного. Прошу включити високозвернення радикальної партії до порядку денного і зазвонити перше. Зараз ми будемо формувати порядок денного. Переходимо до формування порядку денного. 4 сесії Ленінського району міста Полтави ради. Розпорядження номер 11-ра від 29.12.15 року про створення 4 сесії розміщеного на сайті Ленінського району міста Полтави ради та в розрізі полтавських дійсників 14.01.2016 року. Шановні депутати, на положенні раді 25 січня 2016 року одноголосно було прийнято рішення голову постійної депутатської комісії виключити порядок денного земельні питання. Будь ласка, тихіше. Так як міська рада не делегувала нам повноваження, тобто не делегувала повноваження Ленінської районної місті Полтаві ради, то вирішили погодити наступний порядок денний щодо сесії Ленінської районної місті Полтаві ради. Але перед цим, будь ласка. Тепер я заслуховую. Є якісь пропозиції? У нас залишилось одне основне питання з того попереднього порядку денного про затвердження положення про тимчасові контрольні депутатської комісії Ленінської районної комісії Полтавської ради і 11 питань додаткових. Шановні колеги, є у вас матеріали? Не, є такі зачитувати ці питання? Немає. Можна, я хотів би наголосити, четверту сесію поспіль депутатам зарані не роздають матеріали, ті, які будуть розглядатись на виборах. Те, що приходило на скриньку, могли бути відбуватись якісь зміни. Ми після положення ради не можемо. Четвертий раз наголошую, депутати не отримали. В 9-й годині, перед тим, як іде засідання фракції, ми завжди проводимо перед сесією за годину. На засіданні фракції матеріали були не роздані. Прошу визнати роботу загальну цю відео незадовільною і прийняти рішення стосовно тих людей, які там працюють. Дякую. Добре. Це не задоволення. Будемо відповідно реагувати. Добре. Ще раз, шановні колеги, є необхідність зачитувати питання порядку першого? Ні, що зачитувати. Будь ласка. Додаткове питання. Про затвердження регламенту роботи виконавчого комітету Ленінської районної місті Полтави ради. Наступне. Про координаційну раду з питань боротьби із правопорушеннями та злочинністю серед дітей та захисту. Четверте. Про затвердження структури і чисельності виконавчих органів ради. П'яте. Про затвердження положень при відділі управління та служби виконкому Ленінської районної місті Полтави ради. Шосте. Про використання коштів жильового фонду. Сьоме. Про умови оплати праці голови Ленінської районної місті Полтави ради, заступників голови Ленінської районної місті Полтави ради у 2016 році. Восьме. Про затвердження звіту про виконання районного бюджету за 2015 рік. 9. Про вдосконалення надання соціальних послуг пунктом прокату територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг. 10. Про затвердження складу районної комісії по визначенню категорії придатності та проживання в індивідуальних житлових будинках і житлових приміщеннях. 11. Про внесення звіту до складу постійної депутатської комісії з питань забезпечення законності щодо розгляду звернень громадян, правопорядку, захисту прав людини, співпраці з громадськістю, організації та розгляду справ про адміністративні правопорушення. 12. Про внесення змін до складу постійної депутатської комісії з питань соціально-економічного розвитку школи комунального господарства. Таким чином, на розгляд сесії вноситься порядок денний, який складається із 12 питань. Є доповнення? Будь ласка. Є пропозиція внести зміни до регламенту і проєкт рішення. Зміни до регламенту? Так. І прошу зачитати проєкт рішення. Додаткові питання. Добре, так. У відповідності до пункту 1, частини 1, статті 26 закону України про місцеве самоврядування в Україні Ленінська районна місія Полтава ряда вирішила. Це проєкт рішення. Внести зміни до регламенту роботи Ленінської районної місії Полтава ради викласти пункт 2 статтю 27 регламенту в наступній редакції. У своїй діяльності голова ради, як президент ради, не може бути звільнений з посади ради шляхом таємного голосування. Питання про звільнення голови ради може бути внесено на розгляд ради на вимогу не менше як третини депутатів від загального складу ради.
Лаврентій може бути звільнений також, але не виключно. З підстав. Коли він порушує Конституцію та або закон України права і свободи громадян, другий не забезпечує здійснення наданих повноважень. Звільнення особи з посади голови ради не має наслідком припинення неї повноважень депутата цієї ради. Контроль за виконання рішення покладено на заступника голови Луганської міської виконавчої ради Кришина. Тут, я так розумію, зміни стосуються... Я можу пояснити? Да, чи ми не конфліктували з законом в регламенті нашому? Там є зміна, яка, але не виконана. Але не виконана. Тобто ми не конфліктуємо тоді з нашим законом. Добре. Зрозуміло. Так? Тобто пункт 2 статті 27 про нашого регламенту також викладено, але додавано, що рада може бути звільнений також скобка, але не виключно, з підстав і перелік підстав. Просто не поставити на голосування. Зрозуміло. Зрозуміло всім питання. А це питання на погоджену раду виносилось? Ні, не виносилось. Ви його обговорювали? Ні, ми не можемо його прийняти. Я прослухав приймати цю доповідь. Нам теж потрібно проконсультувати з нашим юристом. Нам теж потрібна консультація нашого юриста. Приймається на голосу 32 за.
кількість членів комісії буде 8 чоловік. Тепер по тільки по персональному складу. Будь ласка, які є пропозиції? Будь ласка, які у вас? Від нашої фракції тут перформа. Як? Від нашої фракції 200 Васильня. 200 Васильня. Так, ні. Віталій Петрович, будь ласка, ваша пропозиція. Старий опит. Близько. Це ваша пропозиція, тому що чоловік трактує, як не хоче. Рівне місто, Соловйов, пропонує Соловйов Лінія Михайловна, проти? Так, проти, добре. Хто? Орешич. Орешич. Thank you.
До порядку денного. Про вирішення питання про внесення його до порядку денного. Прошу визначатися. Хто за? Будь ласка. Будь ласка, хто за? Підійміть. Пане Кузьменко, відволікайте лічильну комісію. Вище, хто за? Ви, пожалуйста, не под столом. Раз, два, три. Да. Депутати должны голосовать, что за ее. И там это пино. Еще раз, вот это чего? Ты считай, Олена, ты считай, что ты не Я себя не защищаю.
17. А що? 17. Ви себе врахували, а я не голосую. Я. Так ти час за. Час за. Хто проти? Хто проти? 17. 17. 17. Хто проти? Добре? Так, подивіться.
Більше це не буде. Значить, є пропозиція обрати чинну комісію у складі, персональний склад, Янкевич, Павленко, Прокопенко. Хто за? Проти. Утримався. 32 за, мається на голосу. Дякую. Чинна комісія, будь ласка. Прошу, проводіть на засідання комісії. Голову заступника секретаря. Ні, Дробідька Вадима Павловича.
для того, щоб внести це питання на розгляд, ми повинні відповідно до чинного законодавства мати не менше 12 підписів депутатів районної ради. На руках у мене 19 підписів депутатів районних рад, районної ради, Ленінської районної ради. Зачитую їхні фамілії. Нос Олександр, Прокопенко, Скрипник, Шепель, Кисельов, Христова, Зайцев, Сутяга, Шаповалов, Ленський, Рибницький, Паненко, Чорнова, Буква, Гуліська, Янкевич, Кириченко, Балдровий, Левченко. Передаю даний лист голові Ленінської районної ради і прошу поставити на голосування питання стосовно звільнення голови Ленінської районної ради Дробітька Вадима Павловича включити до порядку денного. Дякую. Підписи депутатів, фамілії, ім'я, прізвище, підписи поставлені. Цього листа в кількості 19 осіб, цього листа передаю головуючому на даному зібранні. Дякую. Так, шановні колеги, ставимо на голосування питання. Внесено до порядку денного питання щодо звільнення голови Ленінської районної міста Полтави ради Дробітька Вадима Павловича. Хто за те, щоб внести це питання до порядку денного? Прошу визначатися. Хто за? Будь ласка. Ради радикальної партії Ляшка
включено до порядку денного і розглядаємо його в першу чергу. Всі згодні? Питання? Згодні. Переходимо далі. Є ще пропозиція? Будь ласка. Є пропозиція, я голові чотири слідчої комісії, тільки розвитувати про виконання роботи. Ну це не повний звіт, але ознайомлення депутатів роботи не можна. Так, значить, я... Ти можна виконувати на свій роботи? Якщо можна, може це в різному. Так, не можна. Якщо в різному, то будь ласка, вводити слово. Я вважаю, що не роблю. Добре. Так. Таким чином у нас стосовно порядку денного. У нас одне основне питання, 11 додаткових питань, плюс питання, що про внесення змін до регламенту роботи Ленінської районної місті Полтави Ради, плюс питання про зміни голови Ленінської місті Полтави Ради Прибітко Вадима Павловича, і в першу чергу ми розглядаємо зведення радикальної партії Лева Ляшка. Хто за даний проєкт порядку денного, будь ласка, прошу визначатися, хто за затвердження порядку денного. На сьогоднішній день
найгірша ситуація з даного питання і найсоромніша, найбезчесніша, найбезвідповідальність іде від вашого голови пана Дробілька, який, не дивлячись на те, що нам вдалося учасникам бойових дій, буквально накануні голосування 31 жовтня зірвати цю сесію, яка проходила в цьому залі, тому що він устроює перебан землі. І він знову розпорядження номер 11 виніс на голосування, розпорядження виніс на сесію земельних питань. Я повна земельна комісія звернувся до депутатів, що, шановні друзі, я вас дуже прошу, не робіть і не творіть біди, нікому не потрібні якісь колапси. Але пан Дробілько зробив все, щоб знову нагнітати ситуацію. Це єдиний на сьогоднішній день голова районної ради. Це той, із закону на сьогоднішній день, фактично, був команді тих, і закон на сьогоднішній день б'ється кров на сході. Це екс-регіонал, представник злочинного режиму Януковича, який виконував такі його вказівки, і думав, що зараз знову кладеться. Тому я від імені нас, учасників АТО, хочу вручити отакого маленького листа пана Дробілька, голови Ленинської районної ради, в місті Полтаві, Дробілько Вадиму Павловичу, повістка номер 15.03.45. Вам необхідно негайно прибути в зону АТО для виконання своїх обов'язків перед батьківщиною, учасники бойових дій, патріоти України. Я надіюся, що якщо ви чоловік, то ви завтра чи сьогодні після сесії, і я дуже задоволений тим, що депутати внесли рішення на ваше зняття. Ми сюди прийшли лише за того, щоб дивуватися його. Ви підете, якщо ви чоловік, військовий комісаріат, і напишете заяву, і підете туди. І тоді ви зрозумієте, що таке там сидіти в окопах, що таке кільку закусувати здушеним молоком. Слава Україні! Я як депутат маю право. Будь ласка, я прийду. Більшість із вас 31 жовтня були на цій сесії, на сесії Ленінської районної ради. І у вас є відеозйомка цієї сесії, тому це цікаво. Я просто можу продемонструвати, хто тоді зірвав сесію. Це по-перше. Я можу в обличчя показати кожному, хто тоді відірвав і зірвав. І таким чином, на той момент, ми передали в тому числі 25 учасникам АТО земельні ділянки у вас. Це по-перше. По-друге, я взагалі не розумію, про який дерибан буде мова. Якщо у вас, шановний Олександр Миколаївич, є які факти, я це вже казав неодноразово, будь ласка, присутності представників мас-медіа, присутності представників правоохоронних органів, я ще раз вас прошу, скажіть, будь ласка, конкретні факти, якщо я винен, або десь моя є, моє недоопрацювання, десь моя є халатність, я за це буду відповідати. Я готовий за це відповідати. Але я 100% впевнений, що у вас таких фактів просто немає. Що стосується дерибану гаражів, що ви заявили на сесії міської ради, міські гаражі, я взагалі не був присутній на цій комісії земельні. Голова комісії мені не дасть, так сказати, збрехати. Так? Тобто я не знаю взагалі, про які місця під гаражі йде мова. Може ви поясните, шановний пан? Тому що я не розумію. Можете подивитися тобі вдома, фігувати і показувати ту сесію, хто зірвав, і хлопці сидять. Це перше. Друге питання. Якщо ви мене уважно слухали, ви запитали мене, я даю відповідь. Ви мене примусили зараз стати. Я про гаражі, про всі інші речі сказав в цілому, що я звернувся. До депутатів Полтавської міської ради. Пропозицію прийняти положення, накласти мораторій на рух земельних гаражів. Я даю вас, що ви заявили, що я тут тоді спав, Ви знаєте,
Якщо я сказав голосовно, я вам дозволяю, шановний, перше, піти військовий комісаріат, друге, подати до мене до суду. Це не вам рішення. А ви що, не чоловік? Ні. А ви хто? Депутат Рівненської районної ради Баранова Олена Володимирівна, я є членом комісії по благоустрою, у мене питання. Коли прийшов до нас Олександр Миколаївич, дійсно, зрозуміло, попередня каденція, я особисто присутня не була, потрібно було розібратися в цих питаннях. Земельні ділянки повинні були затвердити в кількості 51 ділянка. Загалом в Ленінському районі мені надали інформацію, 179 учасників було виділено учасникам АТО. Були перепровірені документи членами земельної комісії, як це відбувалося. Було підготовлено двома членами присутніми, не членами земельної комісії, було депутатами Ленінської районної ради, було запропоновано зустрітися з кожним, задати питання, де служив, як служив, чим служив. Я на це, як депутат, як жінка, піти не можу. Ті хлопці, ви дійсно, Олександр Миколаївич, повагу до вас, ви дійсно кажете про те, що пройшли такі, що ще і не депутатам, які я також, мабуть, впевнена, і в армії не служили. Розумієте, не їм оцінювати той внесок. І тому я від політичної партії «Укроп» звернулася до координаційної ради громадських організацій учасників АТО. 22 січня я прийшла на це засідання. На жаль, там не було трьох організацій, але, так скажемо, Хлонкові мені дали слово. Мені дали слово, де я дійсно сказала про те, що потрібно робити. Я не була ні в попередньому, я не відповідаю за не рідного міста політичної партії, нічого. Я особисто прийшла до вас, задавала питання і просила вас, давайте виробимо якусь єдину схему. Це я про що ви зараз кажете. Давайте зробимо прозорий реєстр, давайте зробимо таке інше. Ви чомусь, я не розумію, чому мішати політичні моменти з моментами цими земельними, ну нехай. Ми з вами погодились про те, що нема повноважень, питання знімається. Юридично правильно, і це зробили, було зроблено. Я вам сказала, що це буде зроблено, це було зроблено. Я на це несу відповідальність. На слідуючий день, для того, щоб ближче познайомитися з цими хлопцями, я вийшла разом з вами на акцію. Не для піару, ніде мене не те саме. Я прийшла для того, щоб познайомитися і розібратися в цьому земельному питанні. Зв'язку з тим, що ці земельні питання зняті, я ініціюю на понеділок о 17:30 зустріч тут ті 51 особи, які повинні були виділити землю, для того, щоб дійсно ви мали змогу, шановні депутати, які хотіли задати питання, де служили, як служили. Повірте мені, що ці хлопці не будуть так чемно розмовляти з вами, як ви того очікуєте. Це по-перше. По-друге, і Олександр Миколаївич, ну дійсно вам ще як координаційна рада потрібно прийти, буде і далі це всього розповідь. Безумовно, правильно? Я вважаю, що ми повинні стати на захисті гідності тих людей, які воювали, а не задавати питання, чи маємо ми на це право. І Дмитро Пономаренко просив передати, він зараз знаходиться в госпіталі, він давав прес-конференції на лікуванні, що жоден депутат не буде ставити таких питань. І це я заявляю, це було публічно, в мене не була розмова сам на сам. Тому, шановні депутати, у понеділок я чекаю вас для того, щоб ви прийшли, подивилися цим хлопцям в обличчя, для того, щоб ви познайомились і також, як і я, розібрали в цій ситуації. І брали на себе відповідальність. На сьогоднішній день, Олександр Миколаївич, я тільки єдине не можу зрозуміти, сьогодні я розмовляла з членами координаційної ради, вони казали, що те сьогоднішнє зібрання членів учасників АТО, це, мабуть, особисто ваша організація. Я так розумію, громадською, тому що координаційна рада не вповноважувала сьогодні піднімати ці питання. Тому цю напругу, розумієте, потрібно знімати, не потрібно спекулювати тими хлопцями. Сьогодні в зеленій залі о 17 годині відбудеться зустріч учасників АТО, які будуть вшановувати героїв клубу.
сказав, і також бути рядом з цими хлопцями. Вони і ж мешканці, і Ленінського, і Київського, і Октябрьського району. Запрошую. Я можу трошки підрезумувати. Тобто, саме у мене записано є питання про його причетності до учасників АТО. А то, що він піариться то на кожному кроці і безглузді звинувачення в адресу, в тому числі і мене, це не достойно поведінки чоловіка, як ви мені зауважили. Змити, це образно. Значить, Кисельов Олександр, голова фракції партії «Проста Чоловік». Значить, я хотів би підтримати Олександра Миколаєвича. Я знаю, що ця людина служила, і після того, як закінчила свою діяльність в АТО, значить, повернулася і допомагає, так як вона є освіченою, і допомагає учасникам АТО розібратись у цих всіх перипетіях, які відбуваються в Полтаві навколо землі. Я хотів би повідомити вам, можливо, не всі депутати є депутатами минулої каденції. Хотів би вам напомнити, що минула каденція це була совість України плюс партія регіонів. Значить, ці представники від цих двох політичних сил намагались виділити всі земельні ділянки не учасникам АТО. Це я можу підтвердити, деякі і багато із людей, які присутні в залі, приходили неодноразово до десятку разів в цю сесійну залу з тим, щоб допомогти меншості депутатів не дати проголосувати земельні ділянки не учасникам АТО. Для себе особисто я визначив. Потрібно сформувати нормальну прозору чергу і видавати, забезпечити виконання постанови Кабінету міністрів стосовно першочергового забезпечення учасників антитерористичних бойових дій АТО земельними ділянками. Але ж в той же час знову на цю сесію готувалося рішення, але було відкинуто, дуже дякую, більше вже багато депутатів вболіває за цю тему, і було відхилено 34 земельних ділянки не учасникам АТО. Це такі громадяни, як Палій, Негребецький, які мають фірми по відводу землі, проєктуванню земельних ділянок, по розробці проєктів землеустрою цих земельних ділянок. Я так розумію, Олександр Миколаївич хотів сказати, що нам потрібно першочергово забезпечувати пільгові ці категорії земельними ділянками, а потім забезпечувати інших забезпечених людей. І ми всі знаємо, куди ці земельні ділянки йдуть через жовту газету. Люди приходять. А стосовно, я вам минулого разу обіцяв, після сесії залишусь, я вам потім покажу документи, яких заяви всі набрані на комп'ютері, і люди тільки приходили, заповнювали фамілію, ім'я, навіть без адреси, з номером телефону. Ну, це не будемо вдаватись в лірику, я хотів би під цими виступами одне сказати. Ми першочергово повинні віддячити тим людям, які нас захищають там. Лунали такі питання, вони їх попродають чи не зможуть побудувати. Це їхні проблеми. Коли вони йшли воювати, захищати нас на схід, ніхто в них не запитував, чи у вас є бронежилет чи каска. Вони купляли їх за свої гроші. А ми повинні їм віддячити тим, чим є у нас можливість. Дякую. АТО, касок і жилет. Я просто цього не треба розповідати. Кому треба, то й знати. Я не розказую, це надо разом. Знаю, скільки особисто ви ставили земельних ділянок, а кошти стоять на свої. Ще раз вам кажу. Якщо ви розповідаєте, то вам робити кожен. Ви прокуратура, міліція, будь ласка. Цирки устали. Ще раз говорю, будь ласка. Ви розповідаєте? Займається самопіаром. Ми і пройде час, і у нас все
Хто ж ти? Ви назвали мене піарщиком, а піти все-таки військовий комісаріат, пробути там хоча б декілька місяців, як помогу. І тоді ви прийдете, на що піар будете говорити інші. Далі, на що люди чи зверніше дому? Ми вийшли в Львівському району, живемо тут, понятно, коли я прав дитя. Двоповерховий будинок, зразу була атакувана Гущенка. Я написав заяву, тут не сидить поляна. Юристи Вікторова. Ви юристи Вікторова? Чи голова земельного відділу? Я написав вам, передав 5 заяв. На гараж, на сад, на будівництво, на земельну ділянку. Це при тому, що більшість відношення якось земельної землі учасників АТО. Після того, коли я написав заключений місяць, ви провели безліт сесії. Мені була проста відповідь, як і більшості моїх побратимів. Вибачте, земельних ділянок немає, ви не представили графічні документи, і так далі, так далі, так далі. Совісті у вас, шановні, просто немає. Закінчився ваш час. Хай це буде моїм піаром. Я прикриплюю не таким. Не те, що бачу. Від вас мені нічого не соромно і не стимно. Тому я вважаю, що вам не місце тут. І тіто чистість. Як оті хлопці, які до вас приходили, корови вбивали. А ви їх викидували. Так як зараз ви пишете відписки. Так як зараз в деяких районах поставили чиновники пишуть. І приходите сюди на запитанки брати вашого колегу. Шановні колеги, сьогодні ми мене знімати. Я подивлюсь вас тоді, що прийде і скільки земельних ділянок не розтався. Як просто. Я хочу нагадати, що 21 жовтня саме ви, саме активний учасник, зрив у сесії. Але ви, саме але ви. Шановні депутати, є пропозиція передати слово депутатам працювати. Робіть, як я маю. Затягує свій час. Треба ставити на голосування. Я питаю, як тебе нахід. Я голосував. Будь ласка, прошу поставити на голосування розгляд змін до регламенту та розгляд питання стосовно висловлення голові недовіри першочергово. Будь ласка, поставте на голосування. Дякую. Я хочу розгрузити. Було б правильно, я розумію групу підтримку, все було б чесно з вашої сторони прийти, положити пакет документів і сказати, ось ви вкрали, ось ви не дали, ось ви це так робили. Ви сьогодні торгуєтеся втовцями. Я представляю, що там втовці думають, не за нас, і за вас, а тут торгаші, що ви ставили втовцем і торгуєтеся. Сьогодні про роботу Ленінського району ніхто не згадав взагалі. Сьогодні ніхто ні про що не думає. Сьогодні завдання поставлено Порошенком. Знять. Ви сьогодні регіонал, розумієте, ви починаєте виступати з гибельським голосом оцим накачаєте. А і до крику доходите. Пан поміняв на одну партію і всі ці діла, які переводите. Переводите в площину партійності. А в площину людей, які сидять і ждуть роботи в Ленінській четвертий місяць, ні міська не працює, ні Ленінська практично не може працювати, бо йде на торгівлю. І жіночка ніхто вас вже не перебуває, і жіночка вже, дякую, що хоч до прізвища мене вивчили. Ви стоїте з плакатами, до сьогоднішнього дня мені одного факту вже надали деребану. Я перед цим каденцією була, я був учасником цих дій. Коли фальшував Кісільов, фальшував атовцям, виривав у людей плани і передавав атовцям, і його це не робили. Коли це проходило, це все було. І ніхто це не виступає. Но мені було приємно, якби Русі, якби сказав, Кісільов, а ти в АТО не підеш завтра? І от тим, хто хлопці, та пропонуйте нехай в АТО піде. Русі, мати політичні структури, люди з тут району, роботи. І я маку, робити треба, а не піаритися тут виходить під камери і все це не робити. Оце вам вися відповідь.
Я знаю, як виходити до того. І де ви там знаходитесь? Лідери. Міська залізнична дорога. Слюза заяву зробив і отримав 1 рік 7 місяців тюрми. Як він зробив заяву, а начальник, якого назвали казнокрадом, подав в суд. Його посадили. Через рік випустили за хорошу роботу. І це я вам хотів сказати, щоб ви зрозуміли. Кожна людина, якщо вона чесна, повинна відповідати за свої слова, а не приходити тут і лякати. А район сидить і жде без роботи. Це не депутати, це 95-й квартал. От я вам скажу, ну давайте все таке ж будемо, все таке нормально. В обласній раді, в міській раді, в Ленінському, в Охтяцах, в Кіску, ну давайте прекращаємо цей шоу. Воно ж не нужно. Я вам скажу по поводу людини, який депутат Ленінського району. Але дивіться, оце вчора приїжджав заступник генерального прокурора, оце ці гаражі, що ті вони знаходяться, хай він просто скаже. Тому що, ось дивіться, от я вам покажу. Тому що одні кажуть, що від сама того землі не дають, я вам скажу. А гаражі оці засрані, які вони знаходяться, то я вам скажу откровенно. Відміть культурну і парафоники. Надо в Ленінському районі, в Охтяцькому, в Київському, в міській. Щоб були нормальна команда, щоб можна було працювати. Тому що те, що блокувати все, я вам скажу, всі можуть. Олександр, ну ви зрозуміли, що може все. Шановні фракція Батьківщини, шановні народний, радикальна партія, шановні Сергія Кавна, я вам скажу чесно, мені з вами не хочеться бачитися, тільки, знаєте, я вам скажу, тільки не в такому русі, що ви так робите. Надо давайте сьогодні оберемо голову, Бог з нами, ми будемо працювати. Щоб не тільки щоб знати, я вам скажу чесно, тільки щоб так не ховалися, поки не сиділи на унітазах, на злотих. Оце я вам скажу чесно. Це звернення депутатів партії Олега Ляшка до Верховної Ради. Я думаю, Артем Андрійович, ви послухаєте? Так. Так? Власне, є депутатів заяви. Ну, що ви питаєте? Ну, давайте ми послухаємо. Доброго дня, шановні депутати. Я хочу озвучити вам звернення від Радикальної партії Олега Ляшка до Верховної Ради України. І я закликаю всіх вас його підтримати. Я зачитаю прямим текстом, як воно буде звучати. Шановні народні депутати, кожен із вас делегований до парламенту українським народом, захищати його право на свободу і гідне життя. Свобода України, її соборність та суверенітет нині перебувають під загрозою. Російські окупанти, які здійснили анексію Криму і розпочали страшну війну на Донбасі, воліють легалізувати свої загарбницькі дії і змусити міжнародну спільноту визнати псевдодержави, так звані ЛНР і ДНР, цілком підконтрольні Кремлю. Узаконення дій терористів може відбутися шляхом прийняття Верховної Ради відповідних змін до Конституції, які передбачають особливий порядок місцевого самоврядування на окремих територіях Донецької і Луганської областей. По факту, особливий статус Донбасу – це легалізація влади терористичних угрупувань, які за підтримки російських окупантів і за їх безпосередньої участі
вбивали і вбивають українських героїв зі Збройних сил та добровольчих батальйонів. Вони знищують мирне населення, руйнують інфраструктуру, яку ми будували там роками і десятиліттями, переслідують і залякують звичайне громадське населення. Тому розумію, що важливість прийняття змін до Конституції щодо децентралізації, ми з вами, як депутати на місцях, усвідомлюємо найкраще, що потрібно робити. І закликаємо вас заради інтересів України та українців прийняти наступне історичне рішення. В жодному випадку голосувати за зміни до Конституції, які стосуються особливого статусу Донбасу. Як ви мене назвали? За красивою шифрою інших слів, сховавши його справжню, жорстоко та приковано до суспільства середній конструкції. Узаконене окупання, чи що не довчити до українську землю. Сьогодні на вас дивиться вся країна. І лише від вас самих залежить і розуміє, як українську історію. Зрадниками соборності, чи тим, хто розуміє відповідальність за знищення України як єдиної держави. Путність і зміни до Конституції – це любов на нової людини, завітав життя зимою в Україні під час війни на Донбасі. Слава Україні! Рішення приймається. Стану
Наступне, ставимо на голосування питання. В першу чергу продовжуємо питання з позиції голови Ленінської районної місті Полтавської ради до звідки Володимира Павловича. Хто за? Але коли рада підконтрольна, вона вже не рада.
а люди чекають зміни, наче зміни не відбулися. От таке то у нас життя. Так що дякую за увагу і за свої слова готові відповідати. Будь. Ви знаєте, я прошу таке, що не злякаєте нічим. Мене не треба лякати, я вже лякав. Шановні, тільки що прозвучало моє прізвище, я готовий відповісти атовці, афганці, чорнобильці. Це ті люди, які спасли свого часу Україну. І вони мають однакові категорії, абсолютно. І прирівні, і всі один до одного. Не дай Боже, хтось плюне на афганців, ми відповімо, як плюнемо, то вже не виплюнемо. Це раз. По-друге, ми, афганці, як старше покоління, яке має певний досвід життєвий і ще повні сил, повірте мені, нас не так легко взяти, бо ми маємо бойовий досвід, мабуть, трошки побільше, ніж у цих хлопчиків, які на сьогоднішній день ще не вміють воювати, але старанно виконують свої завдання, захищаючи батьківщину. Ми їм вдячні за те, що вони зараз молоді і допомагають нам. І багато наших афганців керують підрозділами, ви самі знаєте. Тому ми готові допомагати атошникам, чорнобильцям і взагалі всім пільговим категоріям, які заслужили свої категорії і своїх життя. В ту суботу ми провели акцію, нас почали викидати з автобусів. Ну це злочинна влада, яка називається банда Петра Порошенка. Ця банда на сьогоднішній день займається розділяння володарів. Вона скинула на обласні і на міські організації, на місцеве самоврядування проплату за наш пільговий тариф. Це злочин проти афганців, чорнобильців, атошників, дітей війни і всіх категорій, які підлягають під ці категорії. Цей злочин зроблений навмисно, щоб розбурхати, а в цей час красти. Ви знаєте, що 5 обленерго готові перейти в приватні руки. Ви знаєте, що припортові заводи плануються продати. І далі, далі, далі. По цих дерибанах нас відволікають отакою вищиною воздейки. Ви розумієте? Тому не хвилюйтеся. Ми вже об'єдналися з атошниками, з чорнобильцями, в єдину силу, як мудрі воїни. Ми вам допоможемо, шановні, а ви нам допоможете, дай Бог, молоді плечі. І ми, я думаю, переможемо цих злочинців. Дякую. Шановний голова, скажіть питання на довірі голови районної ради. У нас є все цього, для цього у нас є скринька, для цього у нас є кабінка. Прошу, будь ласка, взяти на себе голодування. Переходимо до розгляду питання про висловлення автомобілів, зняття голови Ленінської районної міської Полтави ради, Володимира Павловича Комишина. Я хочу вас слово пройти на відповідного голосування. Шановні колеги, шановні присутні, я хочу сказати наступне. На моє глибоке переконання, оцінювання роботи кожного з вас, мене, поряд сидячих моїх колег, взагалі любого і в тому числі посадової особи, повинна проходити відповідно до яких критерій. Це, перш за все, якийсь професіоналізм повинен бути, це дотримання законодавства, це дотримання і виконання своїх посадових обов'язків і так далі. Якщо це становить ваше голосування на сьогодні буде, ми будемо захищати політичні амбіції ваших політичних лідерів, то я вам нічого не можу сказати, будь ласка. Якщо є, ще раз повторю якісь претензії і факти невиконання мною судових обов'язків, порушення законодавства, казнократства і так далі, ну, власне, озвучте зараз, я напишу заяву і сам піду. Але я на 100% впевнений, що таких фактів немає. Ми на цьому переконалися на протязі минулої каденції і працюючи вже в цій каденції. Їх немає, їх бути не може.
Я на кожній сесії заявляю і прошу надати факти. Фактів немає. Тому той голос, який ви сьогодні будете давати, якщо ви прийняли такі рішення і у вас, скажімо, там немає свої особистої люди, тому ми так живемо. Хай буде цей голос на вашій совісті вам служить. Будь ласка, я прийму любе ваше рішення і не буду розказувати, йду, будь ласка, хтось прийде до мене, буде працювати. Я просто подивлюсь, як буде вирішено питання землі в АТО, це не буде вирішено питання з мораторією по землі, так далі. Це все розглузді популізм, який не відповідає законодавству України. Ну, давайте переходимо до голосування, я всім дякую. Якщо, може, є якісь претензії до мене, ще раз повторюю, і є факти, я готовий заслухати і з представниками мас-медіа, правоохоронних органів, будь ласка. Немає. Просимо перейти до розгляду питань. Оце в цьому заключається, так би мовити, наше голосування. Просимо перейти до голосування. Кожен особисто відповідає за своє рішення. Те, що будемо жити, життя розставить себе. Дякую. Ставимо питання на голосування в зв'язку з тим, що це питання повинно бути відповідно до законодавства і регламенту Ленінської районної місті Полтави разом з голосовано виділення голосування, виготовляється в жюрі. Шановні колеги, лічильну комісію ми залишаємо в тому складі або переобираємо. Будь ласка, у нас на сьогодні, на зараз є три члени лічильної комісії. До речі, один Олег покинув зал засідання Перевірка Круг, але прийшов вітання Романіка і Сергійович, тобто кількісний склад депутатів не змінився, але персональний склад. Говорити, власне, ці зміни, пані депутатів Наталі, буде виконувати. Так давайте тоді ставимо питання на голосування. По-перше, кількісний склад лічильної комісії, три чоловіки, всі голосували. Можливо, депутати хочуть, щоб з кожної фракції були представники лічильної комісії. Тобто, кількісний склад залишається три. Шановні колеги, я звертаюся до депутатів. Три чоловіки кількісний склад лічильної комісії. Залишає? Залишає. Персональний склад. Готові підтримати зміни до персонального складу. Вийшла Павленко. Ви правильно кажу? І замість неї буде Дубець. Є заперечення? Немає заперечень? Добре, ставимо на голосування. Що за зміну персонального складу лічильної комісії? Будь ласка, хто за? Голосує присвічення. Ви за проти? Зараз за. Проти. Утрималось. Немає, так? Приймається. Рішення 32 за, приймається головне голосування. Таким чином, доступаємо до процедури голосування. Таємно голосування. Будь ласка, розробляємо. У нас 32 депутати присутні на засіданні сесії. Будь ласка, виготовляємо 32 вірні. А він ушов, він прийшов. Зараз зробити, залишилася позима. І лічильна комісія. Приходьте, зараз будемо розраховувати бюлетені. Спасибо.
Графи за, проти, утримались. За ми розложимо по так, як треба, порахуємо.
Тепер перераховую. Мікрофон. Так, утримався один. Утримався один. Записувати, як ви забрали. Пан потом. Утримався один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Сімнадцять за. Сімнадцять за. Thank you.
ще один конверт. А для прийняття рішення не було скільки? Один іспорчений, один утримувальний. Так, так, я перенесу. Підуть, йди на дорогу, просто щось прийняти. Тільки що комісія пролила. Я розумію, я хочу кудись займаюся. А де ви робите? Тільки так, ульсова. Читальна. Я ж дивіться, я читальна. Ні, подожди. Дивіться, перед тим, як запечатати, я ще раз, щоб голова подивився, я ще раз перед ньому перечитую. Мені все одно тут стоїть. У мене дивиться голова. Так він стоїть надо мною і дивиться. Не надо. Так, подожди. Що ви зараз? Скільки не рахуєте? Так, я рахую. А вдруг там написано про. Ви лиш дивились, ви ж контролювали. А вона не довіряє. Не надо. Не всі будуть контролювати. Не надо. Я вже проголосував результат, не граєте. Та я не граю, що ви постійно до мене придираєтеся. Я до вас дуже дякую. 16, 17. Тепер наоборот, поверніть. От видите, люди просять наоборот. Що? А ти не вбирав? Ні, ребята, стоп. Стоп. А це заборонено? Це не заборонено. Було підрахунок. А чому? Комісія. Давай перерву, будемо поновити. Так а чому не хочете показати? Може там не стоять? Давай перерву. Може там стоять якісь інші відмітки? Чому так показали, закрили? Перерахуємо. Хочете так, як розповідати? Давай можемо показати? Хорошо. Перерахуємо. Давайте, добре. Тільки, будь ласка, дивіться уважно. Давайте, щоб не два рази. Давайте один раз. Показуйте її на відео. Ні, почекайте секундочку. Давайте відео переміститься з вами. Ви не від стола, ніхто не вийде. Чотири. Не рішайте. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. 14, 15, 16, 17. Все? 17. 17. А щоб було прийнято рішення, треба 34 не подавати. Добре. Присутні на більшість це 50 плюс 1. Плюс 34 пополам 17, 17 плюс 17. А це присутні в залі? Загальний. Загальний. Тишу проти, покажіть. Ми їх закасували. Ні, ви не можете. Тишу проти, покажіть. Ні. Так вони запакували. Комісія пересчитала бюлетені. Запакували. Все. Так а де ви раніше були? Є протоколи. Є раніше були? А яке нове голосування? Є рішення? Ми не дали питання громадськості, ми депутатів заново голосували. Оголосіть, будь ласка, про перерву. Оголосіть результати голосування, не морочте голову. Результати голосують. Скажіть, будь ласка. Ще нема результату. Він буде готовий протоколити. І дождіть, як протокол оформити, да, вже відчнуть результати. У нас не заповнений протокол. Я не буду піднести протокол, починаємо. Давайте працювати. Ви відмовляєтесь визнати... Ще нема результату, розумієте? Чи йде підсчет? Ось у мене в руках. Стоп. Я зараз тут пущу. Ви посчитали? Ні, маєте права це робити. Скільки голосів ви посчитали за? 17. 17. Посчитайте, скільки проти. Посчитайте між собою, щоб ви бачили, скільки проти. 13. Пересчитайте. Ні, вони запаковані. Що мені робити? Ми заповняйте протокол. Ні, звісно, ви вже запечатали конверт. Вони були спорчені, бо їх не було. Моїх ні. Все грає. Ну, от, а ми вже не зачули. Ні, ні в кожному случаї. Я волошу. Так, а чого?
18 плюс 13. Це 30? Це 32. Так, а це чим? Лічильна комісія, чого ви протокол не складаєте? Ви оголосили, підрахували? Тепер складайте протокол. Складайте протокол. Я 32, так як 33? А один іспорчений, так, ні. Я його не враховував. А, він не враховував. Ми дійсно утрималися і проголосували. Ні, немає сьогодні проголосувати. Я сьогодні. Правильно, так оце ж посчитайте. 32. 32. Правильно. Бачите, так і хто у когось із сумів під час цього прозору
будь ласка, проглядати стану. Приймаю рішення. Які підстави зарегистрували, якщо не голосували? Про що ви полегали? Що це за цифру справи? А чому робити з вас приголосувати? Я ще раз розумію. Я не бачу. Підстави, я приголосуваю. Думаєте, я повернув, якщо є питання, будь ласка, включаємо відеозапис, проглядаємо. Там все видно, там все записано. Ти бачиш, що не один відеозапис, а декілька відеокамер знімало цей процес. Ну, ми всі це бачимо. Ми всі це розуміємо, що ми знову ж таки пустіть. По закону номер 2, депутати переголосували. По закону такого немає. Якщо ви вирішаєте, не маєте на відеокамер, то закону такого немає. Я вам відповідаю, як буде. Це лічильна комісія вирішує, що це дійсний чи не дійсний протокол. Поставте, значить, на голосування затвердження протоколу. Так, а якого протоколу, якщо він не підписує? Якщо два члени комісії не підписали з трьох протокол, тоді що ми робимо? Шановні, що ви будете робити? Вадим Павлович, що ми робимо? Два члени комісії не підписали протоколи. Що кожен раз, коли на зоні голосування підприємства, що буде рішення пользу на природу. Ви можете вважати і розмовляти словами? Питання про те, що не зберігається. Я вас запросив. Далі, що голова голосування, що вам буває? Добре, що ви, якщо ви на цьому наступі відкриваємо комітет, переговорюємо. Давай, виробляємо. У мене є питання. У мене є питання. Ми повноважили лічильну комісію. Ми тут вами вибрали. Так чи так? Так. Ми з вами вибрали? Так. Ви маєте право на їх тиснути? Ні. А чому ви тиснути у вас? Чому вбувається? Якщо голова комісії відмовляється підписувати протокол, він обґрунтував свої відповіді. Давайте це втручання, вибачте, це втручання. Це втручання. Я вважаю, що це втручання в роботу виборчої комісії. Якби ми його тут вместе з вами затвердили. Добре. Тому ви не маєте права змушувати підписувати протокол. Протокол ми повинні потім будемо затвердити. А якщо людина не відмовляється підписувати, то ми будемо затверджувати. Ми так можемо не підписати дуже добре. Я пропоную, давайте встрім конверти, дабы не було сумнівів. І перерахуємо ще раз. Перейдіть, будь ласка, на українську мову. Підтримаємо конверт і підраховуємо ще раз голосуємо. А хто буде підписувати протокол? Так а чому підстави не підписуємо? Ваші підозри відкриваємо, ваші підозри не подають. Так, хорошо, мы сейчас на камеру. На камеру. Анатолий Ильич, я его за допомогу. Наш ваш наследник, знает приходы и помогает вам работать. В кабинете сядьте вдвоем. Вдвоем сядьте в кабинете. Вдвоем сядьте в кабинете и вместе работать. Приймайте рішення, яке ви хочете. Хто вам може? Питання на повторне голосування. Це не забороняється законом. Давайте принесемо сесію, обсудимо.
коли були у нас дискусії, чи відкривати запечатку законодавчої власності, відкривати, то юридично обґрунтовано, а не можна, якщо ми вже запечатку, не можна. Можна только актом візірувати? Ні, ні. Можете нас оставить минут на 5 в покое? Можете? Они стоят там, действительно, вот
відповідальності. Ми от іменно, що в даній ситуації ми не нарушаємо закон. Мы же ваши эти все фокусы знали. Чим передбачено? Поясніть мені, що повинні. Для чого таємне голосування? Таємне голосування починається від того моменту, коли людина взяла бюлетень, зайшла в кабінку, виявила своє бажання і вкинула бюлетень в урну. Оця вся процедура не просто в кабінці, а оця вся процедура на цьому проміжку часу. Оце таємне голосування. І навіщо воно потрібно? Ну, так проголосуйте руками, або скажіть на трибуни, вийдіть. Скажіть, для чого пан Кисельов купив ручки, а дав для голосування ручки? Скажіть чесно, що... Так, це вже... Касету, посчитайте, скільки зелених. Та дівчинку, хто платить, та дівчинку танцює. Це з той же ось. І громадські. Ну, я просто не буду плохі слова говорити. Громадські така завіжена. Везде, одна і та ж, уже аж... Ні, ну, допомогу, там була... Луганська, Донецька область і в Крим курсировала одна і та ж, тільки парики міняли і шапки. Так же саме. Уже задіяли. Так. Буду. Запитання. Я не знаю, до кого. Не знаю, до кого, а ні. Може, до власних, до голови. Знаєте, мене дуже цікавить, чи бандеж, така штука, як, ну, взагалі, да, позор, з якою потрібно. Починає позор? Ні. Я дуже не маю взагалі ніяких. Це дещо глибше, ніж надалі. Я про онлайн працюю. Про те, щоб цю, як би, взагалі, скажімо, англійше, зовсім. Онлайн-трансляція? Онлайн-трансляція. Сьогодні.
Це не настільки багато коштів, я так вважаю. Вона ж не повністю до 10. Навіть є 10 гривень, і ціна буде не зробити. Юлян, справа в тому, що документально треба оформити два варіанти. Або члени комісії підписують, вони ж повністю функції виконували згідно закону. Або ми розповідаємо, що вони відмовляються підписати, і все теж оце опечатано, тому що вони ж в публічному состоянии його оставляти не можуть. Я на цьому регламенту можу. Ні, питання можу, але я не бачу. Що одна комісія, там є права і обов'язки. Пані, заберіть мені, заходіть, ну, квартирувати там. Ну, Проблемы, что он не должен быть. То есть, надо приголосовывать.
Чи можна розгляді час комісії? Юля, ну, ви скажіть, що ви на цьому на порядок додали, скільки ви на порядок додали? Там же структура, то може це не затверджена структура, ми ж не зможемо не працювати. Тепер платиш праці, все ж. Я кажу до чого, що ми проходимо ці партії, які люди розглянуть. А ми можемо приносити жінки. По часу вони всі розглянуть про роботу. До чого можна готувати? І комісії можна. Може, їх можна дати, якщо хочеться. Послідні це вже. А я ж просто так думаю. Ні, ну, якщо все пішло, то хорошо. І ідея, хорошо, працює. Добре. Давайте. Вадим Павлович, це вас.
Давайте. А что? Кажется.
Голосування було 18. Але це два питання. Тобто прийняти заяву і прийняти рішення про переговори. Це одне питання. Подали заяву під час. Дата і час. Потім місце складення акта і акт. Тобто ми склали дійсно з приводу того, що. І описуєш ситуацію. Заява, що було давлення 380, їм хочуть переголосувати. Давайте ще зробимо на що. Є 20 разів. Це її було. Хто це давлення? Це юридично. Вона задає. Хто це давлення? Вона може доручити. Лічильна комісія, хвилиночку. Це право лічильної комісії. Долучати заяву чи не долучати? Долучаєте. І що ви вирішуєте? На підставі того, що людина дала заяву. Тут протоколи напишуть, чого ви направляєте пояснення. Протокол не затверджений, є заява. Є заява. Є документування, що ви хочете подкупити. Ми вже поставивши свій підпис, але з приводу того, що при створенні прізвища записуєш, хто причина, вони повинні пояснити причину, хто не ставив підпис. Якщо не пояснюється, відмовився пояснювати. Така відмова. Ставимо підпис, затверджуємо Воно мене так дратує. Так ми зараз хочемо проголосувати, тому що людина давала лічильній комісії заяву. На підставі цього. Просимо провести повторне переголосування. Будь ласка, переголосування в зв'язку з тим, що людина є на суб'єктивних. А ти написав, що це заборонено. Голова боліє. Я тепер розумію, що у нього давлення 200. Таблеточку дай. У мене встановлено. Хорошо, а де написано, що це незаконно? Покажіть мені. А де незаконно? Покажіть мені норму. Покажіть мені норму закону по поводу переголосування. А покажіть норму закону, де це закладено? А де написано, що переголосовується, значить можна. Сказати можна. Можна сказати, що я не сніг полтори прибрав. Вона через 6 днів. А вообще, я не понимаю, что я на чем умею. Я бачу, что пишки на работу. Трон друковать книжки. Так помогла. Шла б ты не потом. Це не заборот. Нема такої норми, що забороняє. Правильно, немає. Та не вопрос. Хорошо, соберемо завтра. Завтра все? На сьогодні. Перерва до завтра. Давайте. Ні, ні, складі так. Значить, ми ще активуємо це діло, а потім... Складі так, заактивуйте все. Валентин, давай. Запропоновано, що дайте мені розумість. Я був членом лічильної комісії. Вибирати. Є певна процедура. Зараз вона діє. Чи ви не можете? Ну, браво. Будь ласка, депутат. Будь ласка. Ми з вами в юридичній комісії відмовили. Ми це ж не вміє 300, вона не може підписати постановлення. Ну ти ж не надумала, вона зараз напише, що вона вже не вміняє. Я говорю, вызовите скорую. Если давление Так, давайте вдвоем. Там место Полтава. Да. Вот же Ленинский район на месте Полтава. Да, да. Встреча номер Так у Валентина у нас. Вот, уже, вот, вот, все. Давай, продолжай. Ага. Все, за... Ставьте решение про то, Можешь слышать? Не в Казахе. Кто запропонував? Киселев. Депутат Киселев.
запропонував, не ставив. Ні-ні-ні, Юрій. Ні-ні, все почитати. Ми тут прописуємо тільки стосовно підписання процесу. Набрали. Ну, така причина. Пожалуйста, є можливість пояснити. Якщо ви без підстав, пишу, що без підстав. Це не обов'язково написано на стані. Нам комісія не складає. Я вам скажу. Депутат Соловйовий, Клименко. А це не розв'язано? Що? Складений акт в тому, що члени лічильної комісії, ну члени чи члени, хто там відмовляється, це висувати. Пожалуйста, пропустимо. Вона сама знає. Заява. Хто відмовився? Да. Члени лічильної комісії. І хто відмовляється? Хто відмовляється? Да, відмовляється. Ви зрозумієте протокол. Ви зрозумієте під час голосування. Без проблем. А я там в протоколі. Оформляємо рішення. Тобто, коли вже оголосили багато, хто скільки проголосував, все, вона вже це не може. Тут закон є, закон про голосування. Вона це надала після того, як вже були почитані листа. Тут уже юрист може та пропонувати. Відмовилися після проведення голосування, підрахунку голосів. Відмовилися після проведення голосування і підрахунку голосів. Хто ви з Каплином розвивали? Саме не пройдуть. Після проведення голосування і підрахунку голосів. Приходите вдвоем в одном кабинете, садитесь и работайте. В чем соляк? Не знаю, в чем соляк. Оля, в чем соляк? Я не знаю.
Напишемо, в дужках напишемо. Ні. Склали, все. Ладно, тут інше, то для пояснення, що воно, коли воно пишіть, було. Пишіть, робіть хайпот. А ви, депутат, який? Добрий вечір. Який? Ну, ви даєте. Євгеній Михайлович. Я в авангарді. А ви не готували? Причину ж ніхто не пояснював. А що у вас? От пан Євген ж не пояснив. Причини від дачі пояснень відмовилися. А тут я, ну, ми питали на кожну, що кроме партійної дисципліни. Ну, партійна дисципліна – це чи так виходить? Я партійну дисципліну роблю. Що заява поступила після? Це так само, так? Ну так, в такому плані, що шапка така сама. Вони всі диктують. Так, сам акт. Її ще немає. Що ви взагалі обсуждали? Протокол не заповнений. Що ми обсуждали? Результати ми ще не оголосили. Вони оголошуються, коли вже протокол заповнений. Так, почули, скільки зараз. Так, я могла любе число назвати.
складена. Підтвердження, понимаєте? Не можете регулярно. Я вас питаю. Он були сейчас 17 чоловік. Решили, що зробити? Перехопити. А якщо я дуже погано мені все равно, скільки ви років тут працюєте, розумієте? Ні, так по законодавству за фальшування виборів. Я розумію. Це за фальшування, це що ми зараз робимо. Це нічого страшного не буде. Я з вашого дозволу
на сьогодні, я дійсний голова, поки що. Тому я вам, як депутат, пропоную попрацювати ще буквально, від вас залежить скільки, 12 питань нам треба розглянути. Що далі? Що далі? Є заява. Подожди, то ми це питання не плавали. Шановні колеги, є проти.
Виборчої комісії 28 січня 2016 року. Присутні Янкевич Ілля Григорович, Губець Наталія Володимирівна, Прокопенко Ольга Олександрівна. Слухали про підсумки таємного голосування про звільнення голови Ленінського району міста Полтавської ради Дробітко Вадима Павловича. Комісія встановила. Присутні на сесії 32 депутати. Видано бюлетені 32. Виявлено бюлетені виборчих скринь 32. Кількість голосів поданих за 17. Кількість голосів поданих проти 13. Кількість голосів поданих утримався депутатів 1. Кількість бюлетів визнаних недійсними 1. В результаті підсумків вважали. Що вважали? Євген Григорович, що вважали? Ваші висновки. Рішення приймається. Прошу. Ну, результати протоколу. По результатах ви повинні написати тут висновок. Будь ласка. Я пишу. Давайте. Секретар. Як правильно формулюється висновок? Результати рішення вважати. Не вважати. Результати рішення не вважати. Вони результати. Спасибо.
за підтвердження протоколу 19 чоловік, проти 10 і утримався. Рішення приймається, протокол затверджено. Шановні колеги, прошу, залишіться ще на деякий час, щоб все-таки відпрацювати деякі питання по нашому району. Будь ласка. Фракція партії «Простих людей» Сергія Капліна в Ленінській районній раді просить перенести сесію на наступний вівторок. Дякую. Шановні колеги, ми будемо переносити сесію на наступний вівторок. Ви ставите на голосування? Так, є на голосування. На голосування. Ставимо на голосування. Я ще раз наголошую, ми переносимо сьогодні, на сейчас, питання стоїть, розвитку. Питання розгляду тих питань, які були і пройшли депутатські постійні комісії. Погоджувати на голосування і визвали голосування. Якщо ми не проголосуємо, наслідки визвали, я вже три рази. Будь ласка, шановні колеги, хто за те, щоб перенести питання порядку денного, всі абсолютно 12 питань на наступний раз, на наступну сесію? Сьогодні не розглядали. Оголосити перерву до розглянутих пакетів. Хто за? Пакет. Пакет.
Я прошу наголосити, що ми проти голосування. Пані Павліє, всі проти. Я питаю, що це з якого розв'язку. Хто утримався? Будь ласка. Причина комісії, будь ласка. За 21, проти 7, утримало 4. Рішення приймається. Ставлю питання на голосування. Голосуємо пакетом. 12 питань порядку денного винесених сьогодні на розгляд на четверту сесію Левінської районної міста Полтавської ради 7-го скликання. Хто за, шановні депутати, прошу визначатися. Хто за прийняття рішення? Пожалуйста. Комісія. Пакетом в цілому. Ставимо питання на голосування. Не є рахування.
даєте прорахувати, будь ласка. Ще раз. Будь ласка. Ще раз голосуйте. Ставимо питання. За тим ми проголосували. Я згадаю з паном Олександром, коли проголосували. Тепер ставимо питання за голосування. Хто за те, щоб прийняти рішення, фактично, по всім оцим питанням, 12 питань? Ні, це не сказали. Пакет. За прийняття рішення вже. Вже за прийняття рішення. Факт. Ми за пакет вже проголосували. Тепер саме питання про прийняття рішення. Будь ласка, хто за? Хто за? За що? За що? За прийняття рішення. Рішення. Пакет. Було слушне зауваження, може проголосувати. Зараз ви не проходите, тоді ми питаємося. Хто за? За кого включилися? Хто за? Thank you.
приймає. Тобто рішення приймає. Тут тоді переходимо до розгляду порядку. Так, шановні колеги, на розгляд вноситься перше питання про затвердження положення організує контрольної депутатської комісії Ленінський район комісії Полтавської ради. Слово для того присвятити заступнику Ленінської районної комісії Полтавської ради Прищенку Володимиру Володимировичу. Будь ласка. Шановні депутати, пропонується проект рішення про затвердження положення. Шановні депутати, якщо ми працюємо, будь ласка, послухайте, якщо ми не маємо необхідності зачитувати, виключно. Якщо пропрацьовувати це питання, ми його не будемо просто затягувати час. Будь ласка, є